створює певний продукт і воліє, щоб поважали моє право на мій продукт, щоб мої диски не продавали без мого відома, не заробляли інші люди на них, якщо я це вкладаю кошти, то закінчиться тим, що другого я вже не зможу зробити. Ось. То мене турбує питання авторського моменту в тій всій ситуації. І коли пан Роман Маленчук знав 8 жовтня, що я не беру участі, я його просила викреслити або якимось чином забрати моє ім'я з інформаційних джерел, де люди купують квиток на моє ім'я, хто, скажімо, не знає ситуації, яка відбулася. Він мені заперечив, сказав, що він цього робити не буде. Відповідно, я написала свою позицію в Фейсбуці і зараз хочу перепроситися, маючи таку можливість перед глядачами, які все-таки потраплять на концерт з думкою, що я там буду присутня і мене не почують. Прошу пробачення за це. На жаль, не моя тут вина. Ось. І останнє. Я вважаю, що концерт, який на імені Квітки Цісик збирає кошти. Тут не питатися, Феда Ракович. Мені здається, що це є нечесно, навіть з моральної точки зору. Збирати кошти на імені Квітки Цісик.